До експозиції увійшли і сюжетні композиції, і рослинні композиції. Ми бачимо на творах Марії Приймаченко також і надприродних, фантастичних істот. Музей отримав ці роботи на початку 90-х років. Зокрема, наші науковці Галина Гірник, Алла Ботанова, Анатолій Мельник, які працювали в музеї, їздили до майстрині, спілкувалися з нею, закуповували роботи, відбирали їх для музею, а деякі з них вже художниця подарувала для музею. Взагалі в нас було біля 5 виставок Марії Приймаченко. Остання із них була 2009 року, до 100-річчя з дня народження мисткині.